Про насильство в сім'ї, емоційне та фізичне, будемо говорити сьогодні у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії сьогодні такі люди, зокрема, це Юлія Спас, адвокатка. Доброго вечора. Доброго вечора. Та Марія Сокол, яка розповість нам свою історію. Власне, пропоную з цього розпочати. Знаю, що вже не один рік судитеся з колишнім чоловіком. Розкажіть про це детальніше, з чого, власне, усе почалося. Так. Всім доброго вечора. Хочу першу поправочку трошки внести. Це не чоловік колишній, це просто співмешканець. Чому це важливо? Тому що я виховувала дитину нашу спільну як мати-одиначка до певного моменту, доки біологічний батько захотів зробити визнання дитини. Чому я не перечила? І крім того, він мав можливість бачитися з сином стільки, скільки він хотів і коли він хотів. Проте були потрібні не стільки побачення з сином, як можливість прийти до мене як до жертви, потенційної його жертви. Хочу сказати, що вже близько 2 років я і моя родина, ми живемо в постійній напрузі, в постійному страху, тому що до нас, відносно нас постійно вчиняється насильство саме з боку батька мого сина. Не завжди це безпосередньо, він є люди, які допомагають йому це робити за певні кошти. Інколи це навіть посадовці, як це не сумно. І хочу сказати, що я і діти, ми пережили всі види насильства, яке тільки можливе. Це і фізичне, і психологічне, і фінансове. І навіть сексуальне насильство, усі види. Зараз позитивним є те, що я нарешті змогла повернути свого синочка, якому щойно виповнилося 4 роки. А в цьому насильстві ми живемо від того часу, як дитині було, Матвію було 1,5 року. Сталося так, що я народила цього сина в статусі матері-одиначки і так його і виховувала. На той момент в мене вже була донька, якій було 10 років. І коли сину виповнилося 1 рік і 3 місяці, біологічний батько захотів зробити визнання. Він сказав, що він хоче створити сім'ю, він одумався. Ну, я не перечила, тому що сама росла без батька, хотіла б, щоб мого сина був батько. Але, як я зрозуміла, через деякий час, зовсім не тривалий, це була просто причина для того, щоб нас зробити заручниками ситуації. Нас було поселено з дітьми в квартиру на окраїні міста, де майже немає сусідів, де на вікнах грати, куди не ходить громадський транспорт. І батько дитини на той момент жив ще з кількома жінками, як я дізналася, буквально через тиждень після переїзду. І поставив мене перед фактом, що або я буду виконувати те, що він каже, і жити там разом з дітьми, або я втрачу сина. Тому що він, як він говорив, він має зв'язки певні, він має гроші. А у мене на той момент не було, ну як, я був в декреті, в мене 2 дітей, в мене немає власного житла. Тому, каже, ну, в тебе шансів 0, скажімо так. Тому живи тут і роби все, що я скажу. Сама я за освітою соціальний педагог, і я дійсно оцінювала свої шанси як мінімальні на успіх в судовій тяганині за дитину. Тому протягом цілого року мені довелося вдавати, що я дійсно покірно буду робити те, чого від мене вимагають. Не завжди вдавалося грати цю роль. Але... Що саме йдеться? Що саме вимагали? Ну, я мала бути на підхваті завжди, коли йому хотілося в будь-якому плані. Він приходив ночами, вчиняв насильство щодо мене. Це все відбувалося при дітях. Одного разу він мене подушкою душив. Я пам'ятаю, що тоді я втратила свідомість і дуже запам'ятала його слова, коли я опритомніла, що він сказав, ти не уявляєш, яке це задоволення бачити, коли життя людини залежить від тебе.
Тобто моє життя залежало на той момент від нього. Одного разу я навіть, також мені це дуже запам'яталося, коли моя дочка пішла гуляти з друзями, це приблизно була така пора року, як зараз, тобто рано темніє, вже так сутеніло на вулиці, а мобільний телефон вона залишила вдома. І я чую, що десь вібрує телефон, і то тривалий час, і я не можу зрозуміти, а я з сином вдома, там, з меншим, я не можу зрозуміти, що відбувається. І коли я знаходжу цей телефон, я бачу, що там вже 5 пропущених від цього мого колишнього співмешканця. І коли я беру слухавку і мовчу, слухавку своєї дочки, я чую, ти пам'ятаєш, що ми сьогодні вночі з тобою їдемо в Павлівку? Ти маєш вийти, щоб мама нічого не знала. Ну, і тут в мене починаються сльози, емоції, крик, він розуміє, що це я. І він кидає слухавку. І тут я розумію, що моя дитина також є жертвою. Якщо чесно, вона досі не розповіла, як часто в них були якісь поїздки кудись, що відбувалося. Вона дещо зберігала на телефоні, записувала, як вона потім розповіла. Проте вона розповіла це в момент, коли він мене бив, черговий раз на її очах, і вона сказала, а в мене є все, я все розкажу поліції, в мене є все на телефоні записано, що ви з нами робите. І це була дитина, розумієте, це була велика помилка, і телефон він і розбив, і забрав потім. Тобто, як таких доказів в нас на той момент не було. Чи зверталися ви в поліцію от за цей час, що ви з ним рік жили? Так, поліція, можна сказати, до нас як діти до школи їздила дуже часто, але проблемою є те, що на той момент начальником поліції був його близький друг, якому він платив, і який мені відверто казав, навіть в своєму кабінеті, коли я один раз прийшла з сином на руках, вся в синцях, а ти нічого не доведеш. Тобто, коли я сказала, я знаю, що він вам платить, що ви його покриваєте, він сказав, ти нічого не доведеш. Тобто поліція працювала в цій ситуації проти мене. Ще одне питання, і вже тоді поспілкуємося з пані Юлією щодо ситуації. Чому ви тоді з ним цілий рік жили? Яка була, чому саме рік часу, зрештою? Чому ви одразу не пішли? Ну, повторюсь, на той момент я не мала куди йти. Я розуміла, що я не маю за що найняти адвоката. Але в мене навіть всі кошти він відібрав і навіть кредитні картки спустошив. Але він, коли я була чемною, він трохи клав мені на кредитку гроші. Тобто він за мою покору мені віддячував, як він казав. Це одне. Інше, моя родина допомогли мені зібрати якусь мінімальну суму коштів. Ми продали хату моєї бабусі в селі. І ми змогли купити невеличку кімнату, принаймні в комунальній квартирі. Це було таємно зроблено від нього. І я за цей рік потрошки змогла зробити ремонт. Я вийшла на роботу через деякий час, повернулася, вийшла з декрету. І я оці кошти, які заробляла, майже все я вкладала в ремонт. Так само мама мені допомагала, сестри мої допомагали. І за цей період я ніби підготувала собі підґрунтя. Це перше. Друге, це те, що я мала якось владнати побачення батька з сином. Коли я вже розуміла, що я скоро буду тікати звідти, я ще зв'язалася з такою організацією, як благодійною організацією «Карітас Волинь». Я в першу чергу туди звернулася до психолога, коли дізналася, що моя донька також є жертвою насильства. І мені допомогли і в психологічному плані, а також розказали мені, підказали мені, як мені правильно діяти. Хоча я сама трошки розуміла цю стратегію, але живучи цілий рік в насильстві, скажу чесно, починаєш інколи не дуже тверезо мислити і не настільки правильно оцінювати всі ризики. Давайте от зараз ми про дитину і про ці всі відносини трішечки пізніше поговоримо. А от, власне, вже коли ми дійшли до того, як правильно діяти, можливо, ви, пані Юлія, розкажете, що ж робити у такій ситуації?
Угу. Ну, взагалі хочу сказати, що в нас цей тиждень на Волині оголошено тижнем боротьби і протидії домашнього насильства. Більше того, ця тема є надзвичайно актуальною навіть серед адвокатської спільноти, от, зокрема, дуже скоро цього тижня у нас буде семінар з підвищення кваліфікації. Якраз я як доповідач, лектор Національної асоціації адвокатів України саме з темою щодо протидії домашнього насильства буду надавати таку інформацію, як діяти саме адвокатам. Тому що у нас закон про запобігання та протидії домашнього насильства відносно новий, лише з 18-го року. З прийняттям цього закону було прийнято ряд змін в інші нормативно-правові акти, зокрема і в КУПАП, і в Кримінальний кодекс. І не завжди суди, правоохоронні органи, навіть в селах і в віддалених містах не знають, як діяти правильно. І що потрібно в таких випадках робити, коли мова йде якраз саме про домашнє насильство і як протидіяти цьому явищу. Ну, маю на сьогоднішній день статистику, якою хочу поділитися, зокрема, статистику якраз з поліції, зокрема, от станом на жовтень цього року на обліках в територіальних підрозділах поліції перебуває 2213 осіб, які вчинили домашнє насильство. Ось, ну і взагалі 2213 осіб, які вчинили домашнє насильство, це є кривдники, з яких 2040 чоловіків, 169 жінок та 4 особи віком до 18 років. Також хочу сказати, що було складено термінових заборонених приписів в цьому році 2033. Це тільки на жовтень, в той час, коли минулого року було на порядок менше цих протоколів, на цей період складено. Протоколів про адміністративні правопорушення. Термінових заборонних приписів 431. І внесено відомості до ЄРДР, тобто злочини за статтею домашнє насильство, 126.1, відкрито 22 кримінальних провадження. Ну, насправді мало, це не є досить багато, тому що і пані Марія так само стикалася з проблемою, я цю проблему так само неодноразово піднімала, коли звертаємося із заявою про злочин, коли надаємо дійсно вагомі докази, то не завжди з першого разу поліція відкриває ці кримінальні провадження, тому приходиться звертатися до суду і вже за допомогою судового порядку зобов'язувати поліцію вносити ці відомості в ЄРДР. Це дійсно є така проблема. Ось, але навіть при відкритті кримінального провадження не завжди проводяться вчасно слідчі дії, не завжди справа доводиться до суда. А тут важливо, щоб дійсно справа була передана з обвинувальним актом до суду і щоб кривдник був дійсно покараний і поніс ту кримінальну відповідальність. Ну, взагалі, як діяти, в першу чергу, це виклик поліції. Це однозначно, приїжджає поліція і на місці вже здійснює певну оцінку ризиків. На місці працівники поліції можуть скласти терміновий заборонний припис до 10 діб, він виноситься з забороною перебувати в спільному місці проживання. І часто кажуть, якщо кривдник є власником тієї квартири, як же ж, де ж йому жити, як до нього поліція винесе заборонний припис, а якщо поліція за оцінкою ризиків побачить і оцінить, що дійсно кривдник загрожує життю і здоров'ю особи, яка страждає від домашнього насильства, то поліція зобов'язана цей терміновий припис винести, незважаючи на якісь речові права, право Але там на житло. Але погодьтесь, що це дуже складно прийти і так на око визначати, завдасть він кривди чи ні. За яким принципом це відбувається? В поліції є така, вони здійснюють оцінку ризиків, вони проводять опитування, опитують так само особу, яка страждає від домашнього насильства, опитують самого кривдника, проводять таке анкетування-опитування, і є певні критерії оцінки ризиків. Якщо там відповіді на запитання більше так, ніж ні, тобто я вже ці нюанси вам точно не розкажу, але дуже часто, і зокрема в нас в Луцьку, виносять ці термінові заборонені приписи. Тобто тут не можна сказати, що поліція бездіє в даному випадку. Так само і складають протоколи. Ці протоколи потім йдуть до суду, і суди в нас притягають до адміністративної відповідальності кривдників. Притягають, не прощають. Якщо раніше можна було якось уникнути відповідальності, суди боялися це робити, то зараз і суди, і поліція
роблять ці дії. Ось. Але питання в тому, ну, наскільки це дієво і наскільки в часі, як довго цього вистачає, так? Ну, скажімо, терміновий заборонений припис до 10 діб, а далі? Далі знову починається те саме. Тому що, ну, взагалі, коли ми говоримо про насильство, це є циклічність, це є цикл. І це на постійній основі. Я так розумію, що навіть і пані Марія протягом року постійно страждала від кривдника. Гаразд, викликати поліцію. Що далі потрібно робити? Викликали поліцію. Ну, далі кожна особа, яка страждає від домашнього насильства, я нагадую, і ми це неодноразово на різних ефірах про це говоримо, потрібно звертатися в центр безоплатної правової допомоги. Жінки це не часто роблять, але це потрібно робити. Чому? Тому що особа, яка страждає від домашнього насильства, якщо є у вас на руках там терміновий заборонний припис, чи, наприклад, рішення суду про обмежувальний припис, це вже означає, що ви особа, яка страждаєте від домашнього насильства. Тим більше в поліції вам так само можуть надати таку письмовий документ у вигляді довідки, що ви страждаєте від домашнього насильства. З цими документами ви йдете в центр БПД і вам призначають адвоката для того, щоб адвокат підготував відповідну заяву до суду. Заява ця називається заява про видачу обмежувального припису. І тоді суд уже може, знову ж таки, за оцінкою ризиків, доказів, доводів, винести цей обмежувальний припис. Він уже буде до 6 місяців. І паралельно адвокат може готувати заяву про злочин, відкривати кримінальне провадження. Не перебувати до 6 місяців. До 6 місяців не перебувати біля жінки, правильно? Так. Є якась навіть відстань, яка визначається, наскільки є. Я розумію. Так, як ви в заяві вкажете, наприклад, там не наближатися на більше ніж 100 метрів, не контактувати, не мати телефонні розмови, там листування, тобто це все суди в нас виносять, і наскільки я знаю, пані Марія, ви теж скористались такою правовою допомогою свого часу, і обмежувальний припис виніс суд. Наскільки часу він виніс, власне, суд цей припис? Наскільки він був дієвий? І чи дійсно чоловік, зрештою, цього дотримувався? Почалось в мене все із термінового заборонного припису. На місці поліцейського. Так, це було винесено за фактом психологічного насильства тоді. І через деякий час я змогла втікти звідти з тієї квартири з дітьми. І через трохи я звернула, коли вже потім дитину в мене було викрадено батьком разом з поліцейськими. Там були відкрито ряд кримінальних проваджень і щодо батька дитини, і щодо поліцейських в ДБР, кримінальні справи. Але через деякий час я тоді дізналася, що я можу скористатися ще оцим обмежувальним приписом. Тоді я звернулася дійсно в безоплатну правову допомогу, де мені склали оцю позовну заяву. І через деякий час я змогла вже найняти адвоката. Мені допомогла благодійна ця організація, який вже супроводжував потім мене в суді і до сих пір супроводжує. Отже, перший раз йому винесли цей обмежувальний припис на 6 місяців відносно мене і моєї старшої дочки, так як ми змогли довести, що ми з дочкою постраждалі. І паралельно було відкрито і кримінальні провадження за нанесення тілесних ушкоджень. Але проблемою було те, що в протоколах зазвичай не вказується, що малолітня дитина є також жертвою. Наприклад, мій малолітній син, це відбувалося на його очах. Так, а якщо так, це відбувається це на очах дитини, це також він є жертвою насильства. І тому суддя говорить, що я просто в мене зв'язані руки. Я розумію, що дитина це бачила. Ну, де ж була двохрічна дитина? Звичайно, з мамою в цей час була. Але я не можу винести припис відносно дитини, так як цього не зазначено поліцейськими в документах. Другий же раз це вже винес цей припис обмежувальний. Зробили ми зовсім недавно, на початку жовтня. Це після того, коли я вже змогла повернути сина. Дуже важко це нам вдалося, звичайно, після майже 5-місячної розлуки. Дитина була також в такому вже важкому психоемоційному стані. Ми зараз працюємо з психологами, лікувалися деякий час, ми лікарів. І тут я вже за цей час змогла назбирати значну доказову базу, що насильство вчинялося відносно сина малолітнього. Є навіть висновок служби в справах дітей, опікунської ради, куди оцей батько дитини надав еротичні відео
до яких залучив цього сина. Він сам знімав ці відео своєю новою дружиною, де героєм цього сюжету був наш трирічний син. І він це сам надав в поліцію і надав в службу в справах дітей. З висновками, як називаємо ми такі жінки, друзі по нещастю, чорного психолога. Це, до речі, з Луцька жінка-психолог, яка це коментує, ніби мама в цьому винна, ніби дитина вчиняє якісь такі дії сексуального характеру, і в цьому винна мама. Проте, ну, всі розумні люди розібралися відразу ж, що це за відео, і тут винесли йому нове рішення органу опіки про способи його участі в вихованні дитини, де йому заборонили вночі дитині взагалі ночувати в батька і перебувати з ним тривалий час. І завдяки оцим його ж діям, таким необережним цього батька, я змогла в суді довести, що дитина дійсно страждає від насильства з його боку. І цей припис вже винесено на 6 місяців відносно мене і дитини. Йому заборонено спілкуватися будь-яким чином, наближатися ближче 100 метрів до нас і до місць нашого частого перебування, а також впливати на нас через третіх осіб. Тобто він, що він, до речі, і порушує. Він щовівторка, до речі, сьогодні вівторок. І я уявляю, що там робиться в садочку дитячому, який відвідує мій син. Він телефонує завідуючий, погрожує, він телефонує вихователям, вимагає віддати їм дитину. От минулого вівторка я змушена була покинути робоче місце, написати заяву за власний рахунок серед робочого дня і бігти в садочок, де він з новою дружиною штурмили цей дитячий садок, де є ще багато інших дітей, і намагались забрати сина. А він має право з ним бачитися? Ні, він не має права навіть телефоном з ним спілкуватися. Повністю обмежено, там написано «обмежити спілкування». Він навіть звертався до суду за роз'яснення. Часу це триває? На який період? На 6 місяців обмежено. В разі, якщо він не виконує обмежувальний припис, винесений судом, потрібно звертатися з заявою про злочин. Стаття 391, невиконання так. Обмежувальних. Я зверталася вже тричі за цей період, що трошки більше місяця в нас цей припис діє. Я вже тричі зверталася, але жодна моя заява не була внесена до реєстру досудових розслідувань. І зараз ми вже, от вчора з моїм адвокатом, подали скаргу письмову до суду про те, що не вносяться ці заяви до реєстру, хоча вони повинні вноситися. Тобто він не виконує це і не має жодного покарання. Гаразд. Півроку мине, і мине досить швидко. Що буде далі? Все одно потрібно якось домовлятися і про відвідуваність, і про те, де там дитина може ночувати, де ні. Як з тим, як це правильно зробити? Як у вашому випадку, ми зараз поговоримо, пані Юлія, можливо, ви розкажете нам, як в такому випадку правильно діяти на ваш погляд? Що робити далі? Ну, в першу чергу і далі, і паралельно, так? Те, що є обмежувальний припис, це вже добре. Паралельно, коли мова йде вже про систематичний характер, а це вже неодноразово у вас, і термінові заборонені приписи, скажімо, є обмежувальні приписи, то ясна річ звертатися в поліцію, відкривати кримінальне провадження. Що стосується дитини, звісно, в нас сімейний кодекс, в нас європейське законодавство, міжнародне законодавство, яке ратифіковане Україною, говорить про те, що і батько, і матір мають рівні права щодо виховання, утримання дитини. І лише в передбачених там законом випадках ці права можна обмежити. Так? В даному випадку мова йде про порушення законних інтересів дитини, у разі, якщо там дитину залишити з батьком. Тому я би рекомендувала звертатися до суду з заявою про визначення місця проживання дитини з матір'ю. Це перше. Для того, щоб суд виніс рішення про те, що дитина проживає з матір'ю і паралельно залучається служба у справах дітей, яка вже в суд приноситься відповідний висновок, обстежує умови житлові і каже, що так, дійсно, дитина повинна бути, визначити місце проживання з матір'ю. Паралельно, якщо є кримінал, обов'язково подавати заяву про позбавлення батьківських прав. Що нам каже судова практика станом на сьогоднішній день? Щоб позбавити батьківських прав чоловіка, в даному випадку він і кривдник, якщо він перебуває на обліку,
Ось, ну, тому я не веду цю справу, не знаю ситуації, але я просто припускаю, то в такому випадку судова практика нам говорить про те, що якщо ця особа, батько, є кримінальна відповідальність, так, є обвинувальний вирок суду щодо нього у зв'язку там з таким, з домашнім насильством, з невиконанням щодо обов'язків щодо утримання дитини, скажімо, якщо аліменти не сплачує, то суд в такому випадку позбавляє цього батька батьківських прав. Тому ну, наступні кроки – це от ці, що я сказала, визначити місце проживання дитини з матір'ю, це позбавлення батьківських прав, ну і ясно, паралельно відкривати обов'язково ці кримінальні провадження. І тілесні ушкодження в даному випадку, і домашнє насильство в даному випадку, і стаття Кримінального кодексу невиконання обмежувальних приписів. Тобто у вас там цілий букет, по ньому треба працювати. Позбавлення батьківських прав – це означає, що батько не має права бачити дитину, правильно? Чи має в якихось певних… Позбавлення, якщо є рішення суду про позбавлення батьківських прав, це вже вважається, що особа не є батьком дитини, він позбавлений батьківських прав, він позбавлений утримувати дитину, брати участь у вихованні дитини, брати будь-яку участь активну чи пасивну в житті цієї дитини. Але на це мають бути вагомі підстави. Ну, в даному випадку, я думаю, що вони є і доказами можна зібрати. Розкажіть детальніше, власне, про те, що ви думаєте робити далі. Чи от будете цього плану притримуватись, чи, можливо, у вас якийсь інший є? Ну, дійсно, в нас вже судові позови про визначення місця проживання. Вже скоро буде 2 роки, як він в суді, цей позов. Про способи участі у вихованні дитини також є позов батька, який він подав просто, аби заблокувати рішення виконкому, яке йому було незручним. Тобто ми на цьому шляху, ми вже давно на ньому стоїмо, але справа в тому, що наше законодавство і судочинство настільки недосконале в цьому плані, що можна затягнути суди будь-яким способом, мільйоном способів, але пришвидшити суд – ну, це просто неможливо. Я переконалася в своїй справі в цьому. Тому що батько подав, викрав дитину, наступний день подав позов про визначення місця проживання дитини. З ним? Так. І утримував цю дитину в себе. 11 днів я взагалі не бачила дитини, тільки знала, що він побитий в сенцях, бо коли він його віз, наскільки я знаю, дитина вночі це було, за кермом, гола, з ліжечка забрав його, він вдарився об руль обличчям. А ви подали зустрічний позов? Так, через деякий час я змогла зібрати кошти і подала зустрічний позов про визначення місця проживання. Проте батько всіляко затягував суди. Він вже поміняв купу адвокатів. Самі розумієте, що зміна адвоката – це, звичайно, час на ознайомлення. Це один зі способів затягування. Далі, це був період карантину, який тільки почався. Ніхто не знав, як тут діяти. І цим вони маніпулювали з адвокатом. Вони кожен раз писали в... Так як карантин, задля безпеки всіх, відкласти засідання. Це так було в 20-му році. Так, оце ж почалося у нас в 20-му. Так, оце ж якраз був початок цього всього. Потім вони просто почали відкладати засідання у зв'язку з зайнятістю адвоката в інших справах, у зв'язку з хворобою. Ну, вигадували стільки всяких, якісь довідки липові приносили. Тобто це тягнулося близько року. Станом на сьогодні місце проживання дитини вже є визначене чи ні? Ні, не визначене. Я вам більше скажу, навіть не було жодного засідання по суті, тільки підготовчі. І коли вони вже зрозуміли, що вони вже загралися, занадто довго вони вже оце відкладають, він наймає ще одного адвоката, Луцького. І оцей адвокат пропонує їм подати клопотання про призначення психологічної експертизи для визначення, з ким же хоче жити дитина. І вони це подають в усіх своїх позовах. І про місце визначення місця проживання, і про визначення способів участі. Це такий спосіб затягування справи, як я потім зрозуміла. І суд йому задовольнив. І зараз це було влітку. І зараз я тільки дізнаюсь, що на лютий призначено перші години, тобто цього, це в Львові. Проведення експертного дослідження. А це, ви теж могли подавати на таке? Ну так це ж, для чого воно мені? Воно мені не потрібно, тому що це просто спосіб затягнути справу.
Гаразд, тобто якщо дитині 4 роки, то все одно можна опиратися на її думку стосовно цього? Чи що це за експертиза? Можливо, ви роз'ясните? Дивіться, мова йде про психологічну експертизу, наскільки я розумію, але ну, потрібно розуміти, бачити те клопотання, які саме питання експерту ставилися так, в даному клопотанні, і що саме цією експертизою хоче довести протилежна сторона. Тому що ну, психологічна експертиза, зазвичай, коли мова йде на скажімо, про домашнє насильство, суд не може оцінити так рівень, чи дійсно мало місце психологічне насильство. І тут якраз ця психологічна експертиза каже, що так, дійсно мало місце психологічна експертиза, фактори там були, це дії, там словесні образи і так далі, кривдника. Тобто в даному випадку ця експертиза – це досить вагомий доказ довести те, що дійсно мало місце психологічне насильство. В даному випадку, що скаже, ну, психологічна експертиза при визначенні місця проживання дитини, ну, як на мене, не зовсім доцільна, але в даному випадку знову ж таки досліджуються певні якісь психологічні моменти, і психолог дає висновок, до кого дитина прив'язана, скажімо, більше, до матері чи до батька. І, можливо, цим висновком уже потім суд зможе керуватися при винесенні рішення. Але в будь-якому випадку є служба у справах дітей, яка теж надає свій висновок, і уже за сукупність доказів суд може оцінити, з ким хоче проживати дитина. В якому віці дитина може сама обирати, з ким жити, з мамою чи з татом? Дивіться, дитину можна опитувати, зараз йому скільки років? 4. 4 роки. У присутності служби законного представника, так, батьків, у присутності служби у справах дітей, немає перешкод, щоб, наприклад, опитати цю дитину в суді. Але чи будуть, ну, чи захоче, наприклад, мама, так, щоб дитина підпадала під такий, ну, негативний, як на мене, такий вплив, тому що це є, це потім відобразиться на його із емоційному стані. Ось, тому, ну, в даному випадку це більше спір між батьків між собою, і в даному випадку тут повинна служба у справах дітей сприяти комфортному проживанню дитини. І якщо батько вчиняє такі дії, які просто несумісні з нормальним вихованням дитини, і у вас є і відеодокази, ви це все повинні подавати в суд. І суд, звісно, ну, не винесе рішення, ну, як на мене, я не можу говорити за суд і не маю на це ніякого права, але суд оцінює докази в сукупності. І якщо ви в суд подаєте доказ, відеоматеріали, де батько знущається відверто з сина, де батько неодноразово притягався по відношенню вчинення домашнього насильства щодо сина і щодо вас, то я не думаю, що суд залишить дитину з ним. Так, в будь-якому випадку є апеляційне оскарження і так далі. Ну. Хочу ще поговорити, от ми почали, ви вже спілкуватися про те, що емоційний стан дитини, ще щось таке, чи пробували якось домовитися, там, 2 дні з тобою, там, кілька днів зі мною, нехай в тебе не ночує, напевне пробували, але як це все відбувається? Ну, знаєте, якщо кажуть, є така приказка народна, краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Оце якраз наш випадок. Тому що от в мене є донька від першого шлюбу. Донька спілкується з татом, проживає зі мною. Вона скільки хоче часу проводить в родині тата. Вона їздить в гості до всіх родичів. Його там навіть в Київ до Хрещеного їздила от недавно. Тобто дитина повністю спілкується собі з всією родиною. Я ніколи цьому не перечила. А тут не потрібна дитина. Тут потрібен інструмент для маніпуляцій. І я можу з впевненістю сказати, що батько веде себе просто як психопат. Він настільки не зважає на дитину і на те, що відчуває дитина через його маніпуляції, скільки йому треба просто зробити боляче мені. Колись навіть прозвучала фраза від нього, що я готовий різати його на куски в тебе на очах, аби тільки тобі було боляче.
Я не знаю, чи це він говорив відверто. Тут варто задуматись над якимось психічним відхиленням. Варто. І от, до речі, оця експертиза, про її призначення вони подали клопотання. І він тепер всюди бігає, де тільки можна, і говорить, от вона психічно хвора, її навіть в психіатричну лікарню направив суд за моїм клопотанням. Бо я сказав судді, що вона психічно хвора, і суд зі мною погодився, відправили її на експертизу, щоб був документ. Тобто людина навіть не розуміє, що вона робить, для чого вона робить, аби вколоти. Так само тут. Домовлятися, звичайно, я ж ніколи не перечила. Тут і не треба було ніяких судових позовів, абсолютно нічого. Не бий нас, не ображай, не знущайся з нас. І все, і спілкуйся з дитиною. Ну, тобто є випадки, коли домовитись, мабуть, неможливо. Це якраз про те. Так, на жаль. Просто, знаєте, думаю, що ті люди, які нас дивляться по той бік екрану, одразу думають про те, як можна налагодити, як можна зробити так, аби дитина бачила і батька, і маму, як це все правильно зорганізувати. Ну, але дійсно, кожна ситуація інша та індивідуальна. До речі, знову ж таки, нещодавно було опитування про те, що люди дійсно вважають насильством. Ну, там, фізичне, сексуальне, само собою розуміється, але коли доходить до психологічного насильства, попри те, що ми вже ніби такі сучасні, 21 століття, постійно говоримо, постійно це на слуху, якось воно не так серйозно сприймається. Розкажіть про це, от, власне, чи бувають справи виключно пов'язані з психологічним насильством? Що це саме означає? Які тоді впливи має чоловік на жінку, чи там жінка на чоловіка? Ну, психологічне насильство, воно якраз полягає у образах словесних, в приниженні честі, гідності, в тому, наскільки людина від цих образ емоційно перебуває в якому стані. Ну, тобто порушення психологічного здоров'я, можна так сказати. І насправді ви правильно сказали, Наталя, що в суді, коли мова йде про, скажімо, такий вид насильства, як психологічне, коли ми говоримо про фізичне, ясна річ, є побої, є довідка і так далі. Коли ми говоримо там про сексуальне, так само є експертизи, є про те, що це є факти, які не оспорюються. Психологічне, так? Як його довести? Якими документами? Якими доказами? Важко в судовому порядку. Тому і завжди я говорю про те, що обов'язково потрібно в даному випадку залучати свідків. Хто може бути свідками? Сусіди, хоча не завжди вони хочуть свідчити. Ті самі діти, які можуть підтвердити, що дійсно мало місце там образи словесні і дійсно мало місце психологічний тиск, психологічне насильство. Психологічна експертиза, про яку всі так говорять, і зараз модно про це казати, от психологічна експертиза. Да, Львів, Київ нас проводить такі психологічні експертизи. По-перше, вони дороговартісні. Вони вартують 16 тисяч. Більше 10 тисяч. Це хто за них має платити? Хто заявляє. Так. Той, хто заявляє. От заявляє пані Марія, вона повинна заплатити 10 чи 16 тисяч. Ну, я точно в цьому випадку. Просто я кажу в нашому випадку 16 тисяч. Це для того, щоб довести в суді, що дійсно мало місце психологічне насильство. Ось. Ну, ми виходимо таким чином, просто залучаємо психологів, так? Просимо, щоб психолог провів своє дослідження, дав висновок. І це теж в суді вважається як доказ. Тобто є висновок фахівця-психолога чи психологині, ми надаємо це до суду і суд уже бачить, що дійсно має місце психологічне насильство, і вже ця експертиза не завжди вимагається. Це вже коли мова йде дійсно про доведення такої значної моральної шкоди в різних категоріях справ, тоді от потрібна ця психологічна експертиза. А в даному випадку достатньо і цих висновків психологів, які і так скажуть, що дійсно ця особа страждає від психологічного насильства, що дійсно мало місце порушення її емоційного стану, і дійсно мало місце там образи і так далі, якщо це зафіксовано і протоколом. Якщо приїхала поліція і зі слів особи, так, жертви, записала, що дійсно він мене ображав нецензурною лайкою, то тоді в даному випадку це буде психологічне насильство однозначно. І суди реагують на це і досить адекватно.
економічне насильство, те, що от ви розповідали про те, що там картки десь нібито забирав і не віддавав. Крім того, теж були якісь такі певні випадки. І, власне, в нашій практиці, коли до нас там телефонували жінки і казали, що ми давно, давним-давно розлучилися, але в мене 4 дитини, я не можу, я в декреті з четвертою вдома, я ніде не працюю, і я просто залежна фінансово від нього і від тих грошей, які він мені дає. Власне, про це також хочу поговорити. Економічне насилля, воно якимось чином в суді, в принципі, доводиться. Угу. Як запобігти, напевно, зрозуміло, це тоді, коли ти там... Фінансово незалежна. Але ми розуміємо, що, знову ж таки, тоді потрібно говорити там і про декрет для чоловіків, і ще щось таке. Як, от, власне... Практика судова яка, і от ця практика запобігти. Угу. Ну, взагалі, от як нам трактує законодавство, економічне насильство, умисне позбавлення житла, їжі, одягу, коштів чи документів, перешкоджання в отриманні лікування, заборона працювати або навпаки примушування до праці, заборона навчатися. Ну, тобто, з огляду на це, якраз економічне насильство і полягає в тому, коли ми, ну, часто буває так, що він працює, жінка в декреті, і там ти нічого не заробила, значить, ти не маєш права на те, щоб купувати щось. Або так, щось вирішувати. Або щось вирішувати. От в цьому і полягає економічне насильство, якраз в тому, що жінку обмежують в зв'язку з тим, що вона, там, скажімо, не заробляє. Чи от є якась допомога на дитину, чи інша допомога, чи заробітну плату, чи стипендію отримає жінка, а кривдник її забирає. Це теж буде економічне насильство. Він позбавляє її фінансів. Або навпаки, йди на роботу, не сиди вдома. Це є примушування до праці. Це теж буде економічне насильство. Забрати картки, так, це теж буде економічне насильство. Як це довести в суді? Ну, знову ж таки, коли приїжджає поліція і складає протокол щодо домашнього насильства, ви повинні сказати, що має місце не лише, скажімо, фізичне, психологічне, а й має місце економічне насильство, яке полягає в тому, в тому, в тому. І поліція це в протоколі повинна зафіксувати. І в суді, уже коли ви будете давати свої покази, ви так само повинні про це сказати. І якщо навіть і дочка вже такого віку, що може про це засвідчити, то як свідок, так само вона може цей факт. До речі, кошти були відібрані і в моєї дочки. У нас були і готівкові кошти на той момент. Ну, така сума, ну, скажімо, не маленька, 2000 доларів, так? Я мала трошки свої якісь збереження. І донька, ми їй відкладали на навчання гроші з аліментів, там бабуся, дідусь щось дають. Ну, ми відкладали також, у доньки була вже така нормальна сума 400 доларів, як для дитини 12-річної, яка планує іти вчитися. Тобто всі ці кошти в нас були відібрані, навіть кошти моєї матері готівкові також були відібрані, крім того, що забрано картки і документи на Матвія було в мене викрадено. А мені цікаво, а поліція це зафіксувала в протоколі як економічне насильство? Ні, вони кажуть, а де докази, що у вас були ці кошти? Немає доказів. Він каже, вона вигадує. Тобто, тут я довести нічого не змогла. Ну, те, що дитина не підтверджувала ці факти, теж не... Ні. Єдине, що коли я сказала, що на камерах буде видно, як ти знімав з моєї кредитки гроші, то він через деякий час почав потрошки класти на ту кредитку гроші. Ну, от знову ж таки, ви кажете, з камер, це так само може бути відеодоказ? Ну, я маю на увазі, на банкоматах є ж камери, так? А от готівкові кошти, ну, тут дуже складно щось доказати. Ще хочу, от, власне, повернутися, напевно, до початку, коли я запитала, як діяти правильно. І от ми говоримо зараз про економічне насильство, коли людині немає куди піти, коли в людини немає грошей. Але знаю, що в Луцьку є такі притулки для жінок, але от ми говорили, що в Нововолинську їх немає, правильно? Як жінці туди потрапити? Скільки часу вона там може перебувати в разі потреби? Дійсно, в нас є такий соціальний притулок в Луцьку, адреса якого не розголошується. Ось ми там були, от в рамках проєкту «Вирішуєш ти» з дівчатами, з юристами, з адвокатами. Ми були в цьому притулку, дивилися, які там умови. І що стосується, як потрапити в притулок, то дійсно самозвернення немає.
там, ну, тобто, що особа може прийти, написати заяву, але на прохання і на вимогу особи, яка хоче, щоб її помістили в цей притулок, через працівників поліції, через медиків, ну, тобто, можна в цей притулок потрапити. І навіть із Нововолинська, із районів, там є люди, які живуть в цьому притулку. Там довідка встановленої форми, наскільки я пам'ятаю, потрібно пред'явити, і відразу, ну, якби поміщають без проблем жінок, які того потребують. Але це потрібно в поліції про це заявити, і поліція тоді знає, що робити. Вони телефонують в цей притулок, і вже там координатори цю жінку приймають і з дітьми, і так само, ну, тут в цьому плані притулок працює добре. Але, наскільки я знаю, що в цьому притулку жінка не може перебувати більше, як 3 місяці. Мені здається, що 6. Ну, там можна поновлювати і знов. Ну, тобто, поновлюється ця довідка встановленої форми медичної, і знову можна, ну, перебувати в цьому притулку. Про інший аспект. У нас сьогодні немає психолога в студії, але все одно хочу з вами про це поговорити. Рік ви живете, там паралельно роблячи ремонт, там працюєте над своїм новим житлом. Після того, знову ж таки, триває якийсь певний такий період з'ясування стосунків. То у вас 5 місяців, ви кажете, не бачилися з дитиною, вона з вами не жила. Як бути нині, як правильно виходити з того стану? Як не дати себе от загнати в глухий кут і от просто виходити, зрештою, на вулицю після того, що відбувається? Ой, скажу чесно, це нелегко. Дійсно. Треба заручитися підтримкою. Це дуже важливо. В першу чергу це підтримка сім'ї в мене була. Підтримка друзів, підтримка благодійної організації, про яку я говорила. Навіть ті самі адвокати, коли вони тобі кажуть, ми все зможемо, нам все вдасться, вони тобі дають якусь надію, це також дуже багато значить. Велика сила зараз інтернет. Можна багато інформації почерпнути звідти, це перше. Друге, багато нових знайомств. Я особисто шукала жінок, які в схожій ситуації. Повірте, їх дуже багато, і їх не так складно знайти. І ніхто так тебе не зрозуміє, як жінка, яка пройшла чи проходить той самий шлях, який проходиш ти. Це також дуже велика підтримка. І ми навіть, у нас є зараз певні групи в соцмережах, де ми ділимося досвідом. Ми вже переважно всі на такому етапі, що ми не плачемося вже одна одній, хоча і це інколи потрібно. Ми ділимося якимись своїми напрацюваннями, навіть якимись виграними судовими позовами, документами, тому що це ж все коштує грошей юристів. Ми поділимося, ми вже багато хто навчилися самі деякі юридичні документи оформляти. Я, наприклад, вже сама робила скарги на в суд на поліцію, яка не відкривала кримінальних проваджень за моїми заявами, і відповідно мої скарги були задоволені. Тобто ми вчимося одна в одної, ми допомагаємо одна одній. Я зверталася до депутатів усіх рівнів, також я їх могла знайти через соцмережі. І відгукувалися, допомагали, і досі допомагають. Далі я також звернулася до лідерки жіночого руху Ірини Суслової. Дуже їй вдячна також за її допомогу. Я писала до Уповноваженого з прав людини, до Уповноваженого з прав дитини. Тобто потрібно максимально зосередитись на тому, що ти маєш боротися і шукати усі способи боротьби. Що ви порадите жінкам, які нині зазнають тої форми чи тої цього насильства домашнього? Ну, перш за все, ніколи не потрібно здаватися. Яка б безнадійна на перший вигляд не була ваша ситуація, ніколи не потрібно здаватися. Потрібно скласти собі якийсь план дій, перш за все. От в мене був план, я собі знала, я маю житло організувати собі, маю вийти на роботу і згідно цього плану діяти. І, ну, і шукати, відповідно, собі якусь допомогу зі сторони в здійсненні цього плану. Дуже ще б хотіла кілька слів сказати, зараз таке є насильство, я б сказала, витончене психологічне насильство,
це відчуження одного з батьків, чим займається батько мого сина. От тут інколи жінки здаються. І скажу чесно, я сама вже майже здалася. Бо коли ти приходиш до своєї дитини, яку ти сама виховала, яка ну, без тебе і дня не прожила, і ти без неї, і яку викрали, і вона з татом довгий час проживає, і він каже, не підходь до мене, трирічна дитина, ти мене б'єш, або кусає тебе, плюється на тебе, а батько їй це шепче на вухо цій дитині, підказує робити, а на публіку він говорить, синку, йди до мами, мама ж скучила, а коли дитина кричить на тебе, не підходь до мене, я тебе не люблю, ти мене б'єш, батько посміхається задоволено. Тобто тут, чесно, опускаються руки. Я скільки раз говорила собі, все, якщо йому там краще, дитині, нехай так буде. Але я розуміла, що це неправда. І от коли я забрала до себе сина, врешті-решт, після тривалої розлуки, перше, що син зробив, це 4-річна дитина. Він вибачався. Ви не повірите, він вибачався переді мною за те, що він так робив. Тобто в дитини формується такий комплекс, з яким він піде в доросле життя. Комплекс того, що він ним маніпулювали. Він потім зрозуміє, що ним маніпулювали, і він був несправедливий по відношенню в цьому випадку, наприклад, до мами. І дитина відчуває на собі вину. Це вина дорослого, але ж насправді дитина відчуває вину. І він каже, мама, подзвони до баби Мані, мама, подзвони до Оксани. Я перші дні ми обдзвонювали всіх родичів, і він їм всім казав, бабуся, я хотів іти до тебе, але я боявся тата. І він перед всіма вибачався. Це в 4 роки дитина відчуває вину. І отут я хочу сказати всім жінкам, щоб ні в якому разі не здавалися. Це все буквально кілька хвилин вашого спілкування з дитиною, нормального, без цього аб'юзера батька з боку, і все стає на свої місця. Тобто ви не вірте в те, що дитина дійсно вас розлюбила, що дитина дійсно не хоче до вас іти. І боріться до кінця, звичайно, всіма можливими способами. Ну, і нехай всіх все вдається, і нехай наша держава нам в цьому сприяє врешті-решт. Пане Юлію, які будуть ваші поради жінкам, які от нині перебувають в подібних ситуаціях? Ну, я взагалі, пані Наталя, захоплююся пані Марією, з якою сьогодні ми теж познайомилися. Ось, дійсно, ви велика молодець, справжня відчайдушна жінка. І я би рекомендувала так само жінкам, які перебувають в цих таких тенетах домашнього насильства, діяти, не здаватися і не опускати рук. І ви правильно зауважили, ви сказали, забрала сина після тривалої розлуки. Навіть незважаючи на те, що на якісь певні бюрократичні моменти, так, незважаючи на те, що дійсно суди не так швидко виносять рішення, як би нам того хотілося, незважаючи на те, що поліція не так швидко реагує, як би нам того хотілося, все одно не потрібно опускати руки, якщо ви вже запланували дійсно боротися з цим явищем, як домашнє насильство, ви повинні йти до кінця. Ви повинні розуміти, які потрібно заходи пройти, які потрібно кроки зробити, і те саме кримінальне провадження, і ті самі приписи. Те, що нам дають, те, що нам дає законодавство, це ці юридичні важелі, якими варто користуватися. Ну, тобто, пані Марія на собі пройшла всі юридичні інструменти правові. Але, на жаль, ця категорія справ, крім юридичних моментів, ще і потребує такого емоційного, психологічного виснаження і такої сили емоційної. Тому я хочу побажати усім, хто нас дивиться, дійсно не опускати руки, боротися, маючи юридичні важелі впливу на кривдників, і, крім цього, ще мати терпіння, силу волі і розуміти, що цей процес буде довгим. Гаразд, дякую вам за сьогоднішнє наше спілкування. Дякую, що погодилися, доєдналися сьогодні до такої важливої розмови. Хочу звернутися до вас, наші телеглядачі. Як вже було зазначено, дійте та не здавайтесь. Це була програма «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.